Правоохоронці професійно готуються до виборів. З метою налагодження співпраці з громадою, оперативного та ефективного реагування на порушення виборчого процесу, у поліції розпочали серію тренінгів. Один з них відбувся у Яремче. Його організували за участю представників громадянської мережі «Опора». Ми намагалися донести інформацію про особливості виборчого процесу, про ті основні типові порушення, з якими ми зустрічалися, і правоохоронці вже теж зустрічалися в рамках кампанії виборчої, і яким чином і як потрібно ефективно реагувати, щоб запобігти вчиненню даного порушення і максимально вчинити дії, які б допомогли потім притягнути до відповідальності тих осіб, які вчинили те чи інше порушення. Достатньо ефективне заняття для керівників підрозділів, для того, щоб вони розуміли, які ризики перед ними, які в них завдання, як вони мають реагувати на ті чи інші порушення передвиборчої агітації і безпосередньо порушення виборчого законодавства. Ми організовуємо такі заняття вже з керівниками на місцях, керівниками патрульної поліції превенції, а також слідчих підрозділів. Порушення у виборчому процесі поліція уже зафіксувала чимало – понад 400 заяв та досудове розслідування у 9 кримінальних провадженнях. Є вже 9 кримінальних проваджень відкрито безпосередньо щодо касаємо передвиборчої агітації і щодо виборчого процесу. Факти спроби підкупу, вони документуються, зараз проводяться досудові розслідування з слідчими підрозділами. Навчання прийшли близько сотні правоохоронців, керівники управлінь патрульної поліції, превентивної діяльності, заступники очільників обласних управлінь поліції. Учасники назвали ці заняття потрібними і ефективними, оскільки порушень у виборчому процесі є багато і треба знати, як правильно чинити. В основному увага це контроль за рекламною кампанією, яку зараз проводять кандидати в президенти, нагляд за законністю розміщених рекламних матеріалів. В принципі, ми в Івано-Франківській області вже тренінг з опорою проводили, вже по місту проводились виїзди спільні, на яких ми вже відмічали, де є порушення, фіксували їх. На той момент, коли був виїзд, це було на минулому тижні, було виявлено 15 порушень. Саме основне – це порушення статті 212 КУПАП, де розміщуються рекламні матеріали кандидатів, на яких не відображено ні замовника, ні тираж, тобто ті обов'язкові вимоги, які мають бути вже зображені на самому рекламному плакаті. Дуже корисно, тому що більшість з нас не володіють тою інформацією, якою потрібно. І цей тренінг принесе тільки позитив, тому що 31 березня, ви знаєте, що в нас будуть проходити вибори, а це настільки масштабний захід, що без ось таких ось зустрічей нам це нереально зробити, забезпечити саме публічну безпеку і порядок на вулицях міста на момент виборів. На цьому заняття не завершаться. Їх опора планує провести і для місцевих поліцейських, щоб усі сторони виборчого процесу максимально дотримувалися законодавства.